бачите, що кожен розпорядник бюджетних коштів зобов'язаний оприлюднювати дані про свого контрагента, платіжні доручення, не знаю, там, банківські виписки. От, і таким чином ми зможемо побачити, якщо за рахунок бюджетних коштів робиться ремонт, значить, яким чином йдуть розрахунки по складеному кошторису. От, що купується, це все буде публічно, оприлюднено, і, на мій погляд, такий нормативний акт зможе запобігти зловживанню фінансовим з боку чиновників. Зрозуміло, що місцева ініціатива не вигідна владі наразі. Не вигідна ні в коєму разі, оскільки може створитися такий собі альтернативний центр розробки рішень, що вкрай не вигідно владі. От. Власне, от, це з Олегом ми хочемо і зробити, у нас мета. Тобто створити альтернативний центр розробки рішень органів місцевого самоврядування. При цьому ну, ми розуміємо, що не кожен може самостійно виписати якісно проєкт рішення. Тому для таких громадян, умовно кажучи, які це не зможе, не можуть там в силу там, низки причин, я не знаю. От, ми, як професійні юристи з Олегом, завжди зможемо допомогти.